Україні 7 грудня відзначається День місцевого самоврядування. Це професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Саме 7 грудня 1990 року Верховною Радою Української РСР був прийнятий закон про місцеві ради народних депутатів Української РСР та місцеве самоврядування. Це свято притаманного українцям способу суспільного життя, в основі якого – самоврядне суспільство. Це давня слов'янська і давньоруська традиція, яка бере свій початок з часів Київської Русі. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Тільки така влада і є справді народною. Владою не над суспільством, а легітимною владою самого суспільства, для суспільства і в інтересах суспільства. 7 грудня в бібліотеці Шевченка відзначили і День української хустки – неофіційне щорічне свято, започатковане у 2019 році. Сьогодні день самоврядування, але ви знаєте, що такий грудень у нас насичений, насичений святами. Оці три свята, які у нас відбулися, це і День волонтера, і День Збройних сил, і День самоврядування, і ще є також такі національні свята, як День хустки, які також нас, як кажуть, об'єднують. Це дуже круто, і оцей навіть проєкт по хусткам, хотілося б сказати, да, от мета його, якби популяризація, все-таки наша, патріотизм, підняття нашого духу. І по-друге, розумієте, от, мета все-таки за проєкт, так розумію, це проведення цієї виставки, можливо, це буде локація не тільки центральна міська бібліотечна система, а інші якісь будуть локації по місту, і зібрання коштів, які підуть на ЗСУ. Тобто, фактично, сьогоднішнє дійство об'єднує всі три свята. Це і волонтерство, це і допомога ЗСУ, і якби взагалі такі от свята на національному рівні. Тому дуже яскраві такі світлини, хотілося б дійсно, ви слушно зауважили, подякувати студії «Мальва», яка допомогла реалізувати. По-перше, я розумію, що над фотографіями, щоб висвітлити всю цю красу таку, да, і все це треба працювати, їх обробляти, і все це робити, це дуже великий труд, це дуже чудово, що співпраця, і чим більше таких буде проєктів реалізації, це буде дуже круто. Скід, молодці за ініціативу, бібліотечна система і всі інші, хто доєднався, це теж чудово. По-перше, себе показувати, вас побачать люди, це себе піднята рівня, да, і бібліотечної системи взагалі також. Тому молодці, бібліотека працює, осучаснюється і повинна рухатися, як кажуть, у нас вже в сучасних умовах і побільше таких виставок. Всіх хочу дійсно поважати зі святом, мирного нам неба, рідної землі. Свято української хустки започатковане з метою об'єднання жінок різного фаху, віку та національності для збереження українських традицій. В рамках відзначення проводяться флешмоби «Зроби фото-відео з хусткою». Для дівчат та жінок влаштовуються майстер-класи та навчання, як правильно в'язати хустку. Чим більше буде таких ініціатив, чим більше буде охоплено наших людей, сумчан, навіть із районів приїхали на цей проєкт, то тим краще буде нам іти далі. Тому що це віра, це спільнота, це об'єднання, це спілкування і це обмін енергіями позитивними. Тому це дійсно прекрасне те, що взагалі робиться у нас, в нашому місті. Берегиня українських традицій Яніна Полякова провела для присутніх майстер-клас з зав'язування хустки. Хусткою покривали голову жінки, далі зав'язували кінці під підборіддя. Так. А потім те, що залишилося, в'язали на маківці голови. І виходив ось такий варіант пов'язування української хустки. А ще 7 грудня на честь Катерини Олександрійської називають святом жіночої долі, оскільки свята Катерина за християнським обрядом є захисницею жіночої долі. Сумська центральна міська клінічна лікарня остаточно з появою лікаря-сурдолога сформувала свою отоларингологічну службу. На сьогодні лікарі-отоларингологи ведуть прийом у двох поліклініках закладу – єдиний стаціонар і стаціонарне відділення лікарні. Зазвичай лор-лікарі приймають хворих, у яких є скарги на вухо, горло, ніс, больові відчуття, запалення, кровотечі – все, що турбує людей саме по цих органах. Прийом ми ведемо за направленнями від сімейних лікарів, від лікуючих лікарів.
Але якщо у хворого є якийсь невідкладний стан, як то біль в горлі, біль в ухі, носова кровотеча, чи ще там якісь патології, що людина не може терпіти, і вона прийшла до лікаря, то ми її зазвичай приймаємо, оцінюємо стан, лікуємо, призначаємо їй якісь призначення. За потреби ми завжди направимо людину до стаціонара. На амбулаторному етапі, кажуть лікарі, є достатньо можливостей для постановки діагнозу і вирішення, що робити далі в обстеженні чи лікуванні. Огляд отоларингологом специфічний. Він проводиться за допомогою спеціального інструмента, як то носові дзеркала, вушні воронки, гортанні дзеркала, шпателі. При потребі ми застосовуємо спеціальні зонди та інший інструмент. Ми можемо застосувати для уточнення діагноза весь арсенал допоміжних методів дослідження, як то лабораторні дослідження, аналізи крові, сечі, біохімічний аналіз крові, так і рентген-дослідження додаткових пазух носу, рентген-дослідження скриневої кістки, а також комп'ютерну томографію. Одним словом, тут можуть застосувати абсолютно всі методи дослідження і лікування. До того ж, віднедавна до отоларингологічної команди закладу приєднався лікар-сурдолог. Це той же лікар-лор, але який володіє професійними знаннями з фізіології органу слуху і його роботи. До речі, спеціалізація вкрай важлива і дефіцитна. Отити, середні отити, гострі, хронічні, шум у вухах, зниження слуху стійке, приглухуватості. Тобто всі проблеми, які пов'язані з патологією вуха та слуху, займається лікар-сурдолог. В нашому випадку в лікарні ми можемо виконувати комплексне обстеження слуху. Це аудіометрія і імпедансометрія, які дають максимум інформації потрібної і, відповідно, встановити правильний, коректний діагноз і вибрати ту чи іншу тактику лікування. Пані Ірина говорить, нині сурдологія знаходиться на такому етапі розвитку, коли глухота майже переможна. Ми маємо можливість комплексно обстежити і допомогти пацієнту комплексно, знову ж таки. Нещодавно в нас був пацієнт, який є військовослужбовцем, і ми зробили обстеження. Це після мінно-вибухової травми, акубара травма була в пацієнта. Були достатньо сильно ушкоджені структури середнього вуха. Ми зробили обстеження, призначили лікування, яке виконано було в нашому отоларингологічному відділенні. Була виконана операція тимпанопластики. І ми через певний період зробили повторне обстеження, яке на нашому обладнанні було виконано. І ми при повторному обстеженні побачили то, що пацієнт отримав норму слуха. А ті ресурсні можливості, які надає Центральна міська клінічна лікарня, це великий бонус до професійної майстерності лікаря. Тільки в першій міській лікарні виконується імпедансометрія. Є в області це обстеження тільки в приватних клініках. А це стаціонарне отоларингологічне відділення. Йому майже рік. Ошатне і сучасне. З обладнанням останнього покоління, як в діагностичних кабінетах, так і в операційних. Все і всі напоготові в допомозі пацієнтам. По-перше, детального обстеження пацієнта за допомогою діагностичного обладнання, мікроскопії лор-органів, ендоскопія. Це з плану обстеження. Лабораторні всі обстеження, які можливі, також виконуються в нашій лікарні. Оперативні втручання, у нас є окрема операційна, обладнана всім необхідним обладнанням, шейвер, ендоскопічна стійка, опорно-підвісна ларингоскопія, все це можна зробити у нас в відділенні. Тобто весь спектр лор-операцій, починаючи від найпростіших, заканчуючи складними операціями на носі, при додаткових пазухах, операції на вусі, це все проводиться в умовах стаціонару нашого відділення. Лікують, кажуть медики, за міжнародними протоколами. Вміння і навички – свої, вітчизняні. Буквально вчора вперше було у нас проведено оперативним шляхом. Ми закривали дефект барабанної перетинки. Результат, як і це прийнято в всесвітній практиці, результат цієї операції він буде через 2 тижні десь приблизно. Ми будемо знати про успішність. Сама операція пройшла успішно і будемо надіятися, що все буде добре.
Відтак, весь комплекс отоларингологічної допомоги від первинного обстеження до лікування, оперативного втручання і реабілітації можна отримати тепер в одному закладі – Сумській центральній міській клінічній лікарні. У зв'язку зі зниженням температури шосткінські підприємства шукають можливості збільшити свої потужності задля стабільної роботи у зимовий період, наголосила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. Також вона відзвітувала про врегулювання деяких питань щодо курсування приміського транспорту. Як ми промоніторили, то не дуже пасажиропотік такий є великий, але намагаємося, щоб не кожен день ходити там транспортний засіб, узгоджуємо ці питання зі старостами. Також відповідно до звернень мешканців, щоб був якийсь графік руху і люди могли добратися до адміністративного центру міста Шостка. Головне, щоб це було узгоджено з громадськістю, а безумовно зі старостами. Вони контактують з людьми. І навіть в самих складних умовах ми повинні один одному допомагати і звертати увагу на пропозиції людей. Міський голова Микола Нога поцікавився у пані Гребенюк, чи дотримуються підприємства сфери послуг правил щодо обмеження використання зовнішнього освітлення. Ми пройшли по вулицям міста, особливо по тим, де знаходяться відповідні об'єкти, провели роз'яснювальну роботу. По-різному ставляться суб'єкти господарювання, але все ж таки ми спостерігаємо, що в наступний, за підсумком декілька днів після нашого такого проходження, освітлення зовнішнього, а також реклами скорочено. У свою чергу очільник Шосткінської громади проінформував, що міська влада планує компенсувати кошти тим підприємствам, які придбають для власних потреб електростанцію. Ми будемо платити якісь кошти, домовимося з фінансовим управлінням, тому, хто купив електростанцію для власних потреб, для свого підприємства, для установи, яка розташована на території Шосткінської громади. Аграрії Шосткінської громади продовжують проводити комплекс збиральних робіт. Так, минулого тижня погодні умови сприяли цьому процесу, зазначила головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес. Наразі всі сили зосереджено на обмолоті кукурудзи, якої станом на сьогодні вже обмолочено 35% від її посівної площі та намолочено 13 538 тонн зерна. Наразі обмолочено 91% від загальної цьогорічної посівної площі. Це означає, що шосткінські аграрії впевнено йдуть до завершення збиральної кампанії.